Футбол не лише для чоловіків. 14 березня на Ірпінському стадіоні «Чемпіон» зустрілися молодіжні жіночі збірні Ю-19 України та Азербайджану. Матч відбувався в рамках підготовки до осіннього відбіркового етапу Чемпіонату Європи. Гра виявилась дуже динамічною. Вже на третій хвилині зустрічі українки відкрили рахунок у матчі, а вже далі з інтервалом у 10 хвилин наша жіноча збірна потроїла свою перевагу. Дублем відзначилась Ніколь Козлова. Перший гол я бачила, що пас не такий був хороший захисника. Я побіжала на захисника, забрала м'яч, і там був вже один-один з вратарем, щоб просто потрогати. А другий гол, ми тренувалися на тренування, типу я нужна, якщо м'яч йде тип ворот, потрогати його просто, що вратар не мог захищити м'яч. Проте гості з півдня відчайдушно намагалися вирівняти ситуацію. І збірній Азербайджану вдається за кілька секунд до свистка на перерву скоротити відставання в рахунку. Другий тайм виявився ще більш гострим та емоційним. Боротьба за м'яч була жорстокою, що в результаті призвело до кількох травм. Останній гол у цьому матчі забили гості. Ось тільки навряд чи цьому зраділи. Адже після подачі української футболістки з кутового м'яч у власні ворота зрізала Хаджігат Гасімова. В результаті перемогу святкували підопічні тренера української збірної Наталії Зінченко. Ну, ми в октябре місяці минулого року грали з цією командою в відборочному циклі за вихід в еліт-раунд і, к сожалению, програли 0-2 першу гру. І був не по грі, нещасний случай, в цій грі попросили дівчинок, щоб вони зіграли і доказали те, що ми були сильніші в тому матчі. Ну, я думаю, що дівчинки сьогодні це доказали. Ну, сейчас разберем после игры. Не могу сказать пока на эмоциях. То, что результат есть, это хорошо. По игре будем смотреть, разбирать, анализировать. Однак у команди Азербайджану ще є шанс відігратись, адже другий матч команди зіграють в суботу, 17 березня, також на стадіоні «Чемпіон» в Ірпені. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».